Зараз до нашого ефіру долучається ще один співрозмовник. Це Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ. Пане Євгене, вітаю. Вітаю вас. Ну, скажіть, будь ласка, зараз вже люди активно починають, вже навіть не починають, а продовжують повертатися до Києва, до Київщини. Чимало українців їде назад до Харкова. Чи не зарано? На сьогоднішній день розділи Міністерства внутрішніх справ роблять для те, щоб повернення наших громадян було якомога більш безпечним і комфортним. На сьогоднішній день можу сказати про Київську область. Завдяки спільній злагодженій роботі піротехніків ДСНС, вибухотехніків Національної поліції і відповідних підрозділів Національної гвардії нам вдалося знешкодити більше 120 тисяч вибухових пристроїв та боєприпасів. Ми пройшли і убезпечили всі основні транспортні шляхи, присадибні ділянки, а також територію навколо об'єктів критичної інфраструктури на території Київської області. В подальшому нашими пріоритетними напрямками залишаються розмінування відповідних територій в Сумській, Чернігівській, Харківській та інших областях, які зазнали або ракетно-артилерійських ударів, або перебували під тимчасовою окупацією ворога. Тим не менш, хочу зазначити, що наші громадяни не повинні втрачати пильність, і тому хотів би одразу попередити, що відвідання лісосмуг, чи роботи і рух на неперевірених відповідними спеціалістами територій є досить загрозливим для життя, оскільки кожного дня ми фіксуємо підрив на тих чи інших боєприпасах переважно російського походження, чи то сільськогосподарської техніки, чи то травм зазнають громадяни, які відвідують відповідні лісопаркові смуги, або туристи, які дуже люблять пікніки. Тому цього сезону хотів би звернути ще раз чергову увагу на те, щоб люди утримались від відвідування відповідних територій, які були під тимчасовою окупацією російських військ. А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про правопорушення, точніше про статистику правопорушень, як вона змінилася за оці 3 місяці війни? В першу чергу ми зафіксували зменшення взагалі таких особливо тяжких злочинів. Це пов'язано насамперед з посиленням поліцейського режиму, це і комендантська година, це і робота блокпостів, яка дозволяє виявляти величезну кількість заборонених предметів у громадян, що перетинають відповідні території. Так само і зі зменшенням кількості населення України, яке проживає в тих чи інших регіонах нашої держави. Тим не менш, ми спостерігаємо збільшення кількості злочинів, пов'язаних з поводженням зі зброєю, а так само погонами автотранспортних засобів. Тим не менш, хочу наголосити на тому, що поліція досить активно розслідує усі зареєстровані злочини, і часто вони не пов'язані з військовими діями, тому той, хто вважає, що поліція не має змоги чи ресурсу приділяти належного фокусу розслідуванню притаманних нашому населенню злочинів, він дуже глибоко помиляється. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи стали українці більш відповідальними за цей час від початку війни, або навпаки? Значна частина населення, безумовно, дотримується вимог законодавства, розуміє складнощі воєнного часу і навпаки намагається допомогти ближньому, так само, як це роблять наші поліцейські, наші рятувальники. Водночас є все ж таки певний прошарок населення, які зловживають складнощами, через які проходить держава в цілому, і користуються моментом для того, щоб пошукати своїх сусідів. І в переважній більшості подібних ситуацій зло не залишається непокараним. Ми активно працюємо над цим і тому вдячні
всім законослухняним громадянам, по-перше, за розуміння відповідної ситуації, а так само за активну допомогу поліції у розкритті злочинів, у затриманні членів диверсійно-розвідувальних груп. Тому дякую всім за пильність і за увагу. Ну, а я вам дякую за нашу розмову, за ваш час і за вашу роботу, як я завжди кажу. Дякую вам, пане Євгене. Це був Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України.